Доброго ранку. Сьогодні середа, 16 січня. До вашої уваги новини. Сьогодні Україна за ініціативи самих кіборгів відзначає День пам'яті захисників Донецького аеропорту, військовослужбовців, добровольців, медиків і волонтерів, які спільними зусиллями отримували оборону на території цього об'єкту інфраструктури на північному заході Донецька. Бої за Донецький аеропорт між українськими військовиками та проросійськими бандформуваннями і російськими військовиками розпочалися навесні 2014-го. Протистояння за литовище тривало 242 дні. Українські армійці обороняли аеропорт тоді, коли вже майже впала диспетчерська вежа, де були їхні позиції. В останні дні протистоянь з 19 до 20 січня загинули 58 армійців. Загалом загиблих, за даними Міністерства оборони, понад 200. Рішення відводити українські сили хвалили 21 січня, коли і старий, і новий термінали Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва були повністю зруйновані. 16 градусів тепла фіксують у своїх оселях мешканці багатоповерхівки за адресою бульвар Шевченка 345 у Черкасах. Зі слів одного із них, Сергія Мироненка, така температура у його помешканні із 7 січня. І додає, разом із сусідами зверталися до комунальників, писали листи до міської влади та проблему вирішити не вдалося. Ситуацію з'ясовувала Ольга Кутляр. Вмикаю у розетку і обігрівач починає нагрівати. Понад тиждень черкасець Сергій Мироненко обігріває квартиру у такий спосіб. Батареї холодні, однак за опалення, каже, сплачує у повному обсязі. За двокімнатну квартиру 1250 кожен місяць. За двокімнатну квартиру 1250 кожен місяць необхідно платити. На сходовій клітці у нас 4 квартири. 3 з них у комфортних умовах, де люди можуть собі дозволити ходити роздягнутими. Ми так не можемо. Температура така, що виходячи з ванної можна застудитися. Низька температура повітря здебільшого у третьому та четвертому під'їздах п'ятиповерхівки. У Черкасі Сергія Марчука тут мешкає син разом з сім'єю. Чоловік припускає, що перебій ненадання тепла спричинене кількома факторами. По-перше, поміняли той, що подає тепло, температури немає. В-других, насос стоїть, який з обратки перебрасує обратку, тут немає нормального перепаду. В підвалі нема манометрів на вході, на виході, немає термометра. Можливо, шайби старі стоять, можливо, я не знаю. Торік взимку ситуація з теплом у будинку була така ж, розповідає начальник дільниці комунального підприємства Придніпровська служба утримання будинків Олександр Батов. Тоді працівники підприємства замінили арматуру на стояках квартир 3-го і 4-го під'їздів. Виходить, немає опалення тільки двох стояків. Цього літа, то що було, нашим підприємством було промито будинок, провели повністю всі стояки опалення для того, щоб була краща циркуляція води в системі. У нас труби цілі, крани поміняні. Аби вирішити проблему теплопостачання, багатоповерхівку цьогоріч взялись інспектувати. Для цього у підвал під'їздів спустилися працівники Черкаської ТЕЦ разом із службою утримання будинків. За допомогою цього термометра ми виміряємо температуру магістралі і дивимося температуру постояка. Це дозволяє нам знайти саме те, що ми шукаємо. Майстер експлуатаційної дільниці номер 2 Черкаської теплоелектростанції Єгор Хоменко пояснює, внутрішньобудинкова мережа п'ятиповерхівки розрахована на котельню. Нині ж тепло подає Черкаська ТЕЦ. Через цю невідповідність у мережі недостатній тиск. Якщо раніше, коли тут була встановлена індивідуальна котельня, то опалення надавалось на весь будинок по прямій лінії. На даний момент тут є два вводи теплоносія. І це означає, що для того, щоб не було гідравлічних розмежувань, треба відсікти одну від другої, щоб незалежно було. І так як зараз цього розмежування немає, ну, зробили такий висновок, що немає, то треба буде встановити. Це буде або у вигляді засувки запірної арматури, або у вигляді звичайної глушки. Допоки ремонтні роботи не розпочалися, мешканці п'ятиповерхівки вимушені продовжувати грітися електроприладами. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини. І поки що це вся інформація. Наступний випуск переглядайте о 8:00. До зустрічі.